Друзі, вітаю ви на першому міському. Мене звати Іван Дичак, і це проект «Тема дня». Сьогодні до нашої студії ми запросили Івана Ясика, юриста, та голову ОСББ Тетяну Маміч. Я вас вітаю. Тема нашого ефіру сьогодні – це теплолічильники. І ми зараз подивимося сюжет, який будемо обговорювати, та я буду ставити питання. Тож, розпочинаємо з сюжету і повертаємось до студії. Зима вже близько, теплоцентраль почне працювати, та де наші лічильники? Саме з такими гаслами 12 вересня майже сотня містян вийшли на мирну акцію до стін теплогенеруючого підприємства. Командіровки Люди хотіли зустрітися з керівництвом. Однак, окрім охоронців з гумовими палицями, на прохідній містян ніхто не чекав. Відбулася сутичка. Охорона підприємства силою виштовхала жінок на вулицю. Я знаю, що це без понту взагалі всунули, це ні о чому розмова. Як би хто не хотів це все зробити, копійки там якісь взяти, де-то чого-то добитися, це все безполезно. Ну правильно, логічно. Тому що коли толкали дівчинку, просто підійшов за нею заступився. От і всі моменти. Учасники акції кажуть, втомилися від захмарних рахунків за тепло. Сплачувати за енергію, якою теплоцентраль обігріває вулиці, люди не хочуть. А зводити кінці з кінцями доводиться навіть влітку. Адже борги, що накопичувалися з зими, потрібно якось виплачувати до наступного опалювального сезону. Ми прийшли сюди за теплощучки. У нас дома, щоб теплоцентраль, дуже висока оплата по теплоцентралі приходить із-за того, що немає домових счетчиків. Ми прийшли сюди на мітинг, щоб к нам хтось вийшов, щоб нам об'яснили, де наші счетчики. Тому що за їхні діряві труби і те, що ми половину тепла не доходить до наших домів. І ми, виходить, отаплюємо вулиці. Нагадаємо, питання теплолічильників хвилює містян вже кілька місяців. Виявилося, що підприємство не поспішає їх ставити, попри вимоги закону. Питанням займається навіть народний депутат України Костянтин Усов. Минулого тижня він поставив підприємству ультиматум – лічильники поставити до зими. Тепловики поки відмовчуються. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський. Друзі, повертаємось до студії і дуже вас запрошую долучатися до нашого ефіру. 067-827-0050. Ми працюємо, що називається, онлайн, ми в прямому ефірі. Пане Іван, ось ми подивилися цей коротенький сюжет про те, що людей не пустили сьогодні так до керівництва. Загалом, чи мала права охорона теплоцентралі так себе поводити з юридичної точки зору? Вільного доступу до таких об'єктів. І тим паче, якщо встановлені приймальні дні, кожен громадянин може безперешкодно потрапити до будівлі, задати питання керівництву будь-якого підприємства. І дії охорони в даний момент, вони перешкоджають конституційне право на вільний доступ та пересування громадян. Угу. Що б ви їм, як фахова людина, порекомендували зробити? Можливо, написати якусь заяву, якесь звернення? Ну, по-перше, треба фіксувати такий факт недопуску та перешкоджання діяльності громадської, викликати співробітників поліції за лінією 102, фіксувати, писати заяви первинні про те, що їх фактично не допустили. І в подальшому звертатися зі скаргами на вчинення таких правопорушень з боку як керівництва підприємства, так і охорони, яка підпорядковується такому керівництву. Угу. Загалом, чи є обов'язковим встановлення загальнообудинкових лічильників? Я знаю, що є така окрема постанова Кабміну. Більш детальніше про неї, будь ласка. Так, окрім постанови Кабінету міністрів, яка зобов'язує багатоквартирні будинки встановлювати лічильники, було внесено зміни 6 червня 2018 року до Закону України про комерційний облік вузлів водопостачання. І згідно цього законодавства надали термін до кінця опалювального сезону 2018 року, в деяких випадках на наступний рік відстрочили на до 2019 року для окремих будинків. Але зобов'язано мати у наявності такі вузли обліку. То хто зараз порушує закон?
Зараз порушення закону вбачається у тепломережі, тому що вони фактично не виконують розпорядження як Кабінету міністрів, так і закону України. Зрозуміло. Ну, від теорії такої ми переходимо до практики, бо Тетяна – голова ОСББ, і в мене перше питання – коли ви встановлювали такий лічильник, а він у вас є, так, у будинку? Так, в нас є лічильник, ми встановили його у 2015 році рішенням наших мешканців. Тобто були звичайні збори, ми вирішили, що треба економити, і лічильник нам надасть таку нагоду. Згуртувалися, прийняли рішення і встановили лічильник. Коли це було? Який це рік? Це було в 2015 році. Вже в жовтні в нас було встановлено лічильник. Він вже працював. Ну, ось ця схема. Коли є ідея встановити лічильник і безпосередньо його встановлення, скільки часу пройшло? В нас це зайняло десь близько 4 місяців. Тобто вибрали людину, яка буде цим займатися питанням, звернулися до теплоцентралі за технічними умовами, розробили технічну документацію, встановили лічильник, ну, звернулися до підрядної організації, встановили лічильник і зафіксували цей факт вже в самій теплоцентралі. Тобто десь було 4 місяці. Іване, ну що ще порекомендуєте все ж таки людям, які куди скаржитись з цього приводу? Щоб це було досить ефективно. По-перше, треба скаржитися до підвідомчого міністерства, тобто це Міністерство палива та енергетики, як вище стоящий орган. І якщо не буде далі встановлено лічильник на прибудинкову територію, на саму будівлю, люди можуть зібратися самостійно. Як в цьому випадку рішенням багатоквартирного будинку зібралися, створили проєктну документацію технічну, замовили встановлення лічильника та повідомляють теплоносія про те, що він буде встановлювати лічильник. І закон, який ми говорили раніше, він передбачає таку можливість добровільного самостійного встановлення з боку управління балансоутримувача будинку. Якщо є ініціативна група, вони подають заяву, вони повідомляють про те, що буде на намір встановлюється такий лічильник. Єдиний такий нюанс, треба заключити договір про те, що хто буде відповідальний за повірку такого лічильника, хто буде відповідальний за обслуговування такого лічильника. Якщо це все узгоджено, то теплоцентраль, вона не має права не перешкоджати такому встановленню лічильника і повинна включати такі витрати згідно показань такого лічильника і розподіляти на кількість квартири в цьому будинку. Ну, у вас хто займається тим, що ви відтепер з лічильником з 2015 року, але є особа, яка обслуговує, і є особа, яка слідкує, так, за цим процесом. Як це відбувається у вас? Слідкує в нас мешканець будинку, тобто, ну, щоб все було в порядку, температурний там режим цей продивляється, а обслуговує приватний підприємець. Тобто він раз на місяць знімає показники, здає їх до теплоцентралі і вже на початку місяця надає мені звіт. Ну, нам вже як ми, як ОСББ, то мені як голові. Надає звіт в електронному вигляді, скільки ми взяли гігакалорій за місяць і скільки нам це коштує по тарифу. А цей приватний підприємець, він обслуговує тільки ваш будинок? Чи? Ні. Є багато і приватних підприємців, і є багато будинків на їхньому підпорядкуванні. Ну, я думаю, так. На нашому будинку то точно справляються. Так, ми ще, до речі, питання до вас, Іване. Скажіть мені, будь ласка, а чи є якісь справи, які зараз відкриті, якась позитивна динаміка, скажімо так, по цим справам, так, що звертається до невстановлення лічильників? Ця тема є дуже актуальною, і на даний момент особисто в нашій компанії ведеться справа стосовно громадян, які були постраждалі, можна так сказати, після встановлення лічильника було пошкодження. І лічильник давав хибні показання. І в зв'язку з чим було нараховано значно підвищені ціни за тарифи. І поставили перед фактом
тепломережа перед тим, що повинна сплатити таку суму. Але в судовому засіданні на даний момент воно ще триває, воно ще не закінчено, але ми стоїмо на тому, що якщо є особа, яка несе відповідальність, яка встановлювала, то всі пошкодження, які вони повинні враховуватися при такому розподілі. Ну так, дійсно, сьогодні людей до теплоцентралі не пустили, і я розумію, що до фахових людей треба звертатись, так, з цього приводу, до юристів, які, скажімо так, ну, будуть допомагати усьому. Ну і давайте поговоримо про економію, як ви це відчули? Ну, на нашому будинку ми економимо щомісяця від 33%. Тобто для нас це дуже вагомо відчувається, скільки нараховується по тарифу і скільки ми сплачуємо по лічильнику. Але я знаю такі моменти на інших ОСББ, мешканці економлять і більше. Це залежить від самої системи в підвальному приміщенні, більше так, і скільки під'їздів, скільки етажність в будинку. Ну, для нас це дуже вагомо. Щоб порекомендували там тим людям, які, ну, скажімо, для яких можливо це вихід буде на сезоні, коли, ну, повинно бути тепло, але менше, скажімо так, платити за нього. Ви маєте на увазі, чи встановлювати лічильник? Так, чи встановлювати. І ще один момент. Бюрократична складова. Чи багато ви збирали якісь документів? Ну, ні. В нашому це було індивідуально, тому що в нас було встановлено індивідуальний бойлер, який на той момент вже не працював. То ми додатково взяли в УБЖП довідку, що так, дійсно, він є непрацюючий з якогось моменту. І це вирішило все питання. Тобто ми взагалі хочемо ось тут і зараз. А так не виходить. До цього ми повинні бути готові. Тому що розглядається наша заява, довго підготовлюється проєктна документація, але це все робиться в свою чергу, і результат дуже тоді радує всіх мешканців будинку. Пане Іванович, так. Вибачте. Тобто, якщо є, я вибачаюсь, якщо є така можливість, то лічильник потрібно встановлювати. Незалежно, це лічильник по теплу, по воді, по світу і так далі. Розуміло. У нас є телефонний дзвоник, є вже дозвонювач. Я вам кажу, доброго вечора, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Я би хотіла би задати вопрос вот такого плана. Мы, жители дома, сами за свой счет купили теплосчетчик и поставили в своем доме. Должна ли нам Криворожь теплосеть вернуть наши средства, вложенные в теплосчетчик? Пане Іван, ну я думаю, що це десь до вас питання. Закон України, про який ми говорили раніше, він передбачає таку можливість встановлення або за рахунок підприємства, яка відповідальна за встановлення таких лічильників, постачальника енергії, або у самостійному порядку. Якщо це відбувається в самостійному порядку, то в такому випадку всі витрати покладаються на власників багатоповерхового будинку, і вони розподіляються між власниками будинку, які отримують цей будинок. Зрозуміло. І ще одне питання стосовно подібних мітингів. Як регламентується це питання? Це питання закріплено Конституцією України. В Конституції України чітко прописано, що кожен громадянин мають право збиратися мирно, без зброї і влаштовувати такі акції, мітинги, мирні зібрання. І законодавством встановлюється можливість зібратися з будь-якою ціллю, з будь-якою метою, але не порушуючи при цьому вимог закону. І якщо влаштовується мітинг, то зазвичай робиться повідомлення органів державної влади, повідомлення для того, щоб забезпечити громадський порядок. Заборонити проведення мітингів або мирних зібрань у органу місцевого самоврядування або органу державної влади немає. І, напевно, останнє питання до Тетяни. Я так розумію, що встановлення лічильника – це ще півбіди. Порекомендуйте, як, скажімо, як знайти ту людину, як
повинно, скажімо так, згуртування усіх бути мешканців будинку для того, щоб це працювало? Ну, взагалі, завжди є ініціативна група в будь-якому будинку. Тобто, ну, це не проблема. Людина цим займається, є такі. Ну, я дуже хочу, щоб наші телеглядачі таких людей мали побільше у своєму будинку, щоб потім економити і, ну, як то кажуть, будемо тримати руку на пульсі. І дякую вам за розмову. І на завершення нашого проєкту ми подивимось думку громадян. І питання наступне: наскільки ефективні теплолічильники? Я вас ще раз радий бачити в цій студії і дуже вам дякую. Іван Ясик, юрист, та голова СББ Тетяна Маміч сьогодні були у темі дня. Мене звати Іван Дичак, залишайтеся на Першому міському. Я думаю, да, потому что меньше платить коммуналку. Я вообще, честно, не занимаюсь этим, бабушка у нас занимается, но она говорит, что меньше гораздо стало. Нет, неэффективные. Потому что я хочу платить только за то, чем пользуюсь я. А не отталкиваться от общей суммы, которую говорит мне кто-то. Ну как-то так очень логично опять. Думаю, да. Чем сам? Ну, во-первых, это экономия наших денег и экономия земных ресурсов, которых надо экономить в первую очередь.